Доброго ранку. Раді вас чути, було б шикарно. Любимий Київ. Якби ми вас ще побачили, було б ще краще. А вже видно нам вас? Дуже добре. Андреасе, от давайте ми щойно поговорили про зірок, які, в принципі, під час карантину мають гарний настрій, а ось ті, кому карантин його зіпсував. От продюсери, люди, які займаються саме фінансовими питаннями, як вони постраждали економічно? Скільки грошей втратили? Прям конкретно сказати, скільки грошей ми потеряли, це складно, ну це неприлично буде. Чому? Море проектов, конечно же, слетело. Ну, что скрывать, конечно же. Это было переносится, потому что, в частности, у меня продакшн, продюсерская компания, то есть находится еще и в Греции. Моя, то есть команда, с которой я работаю. И поэтому вот сейчас отчаянно, можно сказать, я жду, когда откроется авиасообщение. Потому так. что, чтобы что-то восстановить и начать уже наконец-таки работать. Потому что в любом случае человек творческий, продюсер, певец, артист. Для меня важен сам процесс. С учетом моей энергетики и безумной, которая хлыщет со всех сторон. Поэтому вот в надежде ждем. Конечно, было много проектов заморозилось. С финансовой точки зрения много было потеряно. Ну, определенную сумму. Ну, скажем, съемка клипа. Сколько она может стоить? Как вы думаете? Зйомка кліпу? Да. Ну, я думаю, приблизно 25-30 тисяч доларів. Ну, от, в принципі, ви вже відповіли на свій вопрос. Ну, чуть менше можна, звісно, зняти хороше відео. Ага. Все залежить від режисера, локації, умов. Від режисера, да, від самого артиста, взагалі, від отношений в цілому. Угу. Добре. Так. Скажіть, будь ласка, які проекти ви втратили, які проекти закрилися і які буквально вже скоро ви будете поновлювати? На самом деле, на сьогоднішній день висять три проекти, це три зйомки відеокліпа. Так. Соответственно, пару передач на телеканалі теж у нас поки заморожені, але ми вже зараз ведемо переговори, щоб це все встановити і, собственно, почати працювати. Вот. Скажем так, буквально на прошлой неделе мы стартовали с одним проектом уже, что меня безумно радует. Да. Добре, скажіть, будь ласка, так, а про поживлення роботи в шоу-бізнесі. Вже ваших артистів почали запрошувати на корпоративи, дні народження, весілля? Завжди це у всіх запитую. Якщо чесно, поки що ні. Ну, я не буду зараз брати в расчет онлайн какие-то концерты, был Нет. такой у нас опыт, онлайн-концерт, потому что я для себя сделал такое открытие, то что онлайн-эфиры, онлайн-концерты, вот эта вся онлайн-жизнь, она не работает. Так. Все, мы сейчас все сами поняли, люди из шоу-бизнеса, что нам нужны тактильные общения. То есть это когда общаешься, смотришь глаза в глаза, ощущаешь человека, его энергетику, без этого никуда. Концерты онлайн не работают. Ради эксперимента раз-два можно. Слухайте, ну я чув від багатьох артистів, особливо від співаків, що вже почали запрошувати на закриті вечірки, корпоративи, дні народження, незважаючи на карантин, в деяких закладах харчування, навіть всередині, в закритому приміщенні, не просто на літніх терасах, почали вже дозволяти святкувати. Десь за містом, десь навіть такі віпи прямо в Києві це роблять. Вас на таке не запрошували, не пропонували? Скажите, а вы хотите, чтобы меня потом распяли? А чего тут, что тут такое? Нет, я на самом деле... Дивіться, я скажу зараз не про те, що ви погодилися, поїхали, відпрацювали і отримали гонорар. Я кажу про те, чи не пропонували вам. Пропонували, звісно ж. Отмічали дні рождения, якісь закриті вечеринки. Так. В принципі, да. Слухайте, ну а чому ви відмовились? Я, в принципі, не сказав по поводу вечеринок, що я відмовився. Ні. А, тобто ви все-таки... Ви прийняли цю пропозицію? Я, як істинний дипломат, да, просто тактично мовчу. Ну що ж, я вітаю вас з заробітками і з тим, що потроху ваша економічна діяльність в шоу-бізнесі відновлюється. Ми вам бажаємо якнайбільшого процвітання. Продюсер Андреас був з нами на зв'язку.